Журнал «Суперліги» вітає своїх відданих прихильників. Сьогодні до вашої уваги. Загострення конкуренції у внутрішньому чемпіонаті. Українські клуби крокують єврокубками. Групи підтримки також борються за чемпіонство. Андрій Корочкін ділиться таємницями майстерності. А в десятці тижня – добірка незабутніх ігрових моментів. Трилером позначене протистояння в Івано-Франківську між бронзовим призером минулого сезону Говерлою і чинним чемпіоном Будівельником. Обидві команди зробили акцент на захисних діях, тому до середини зустрічі на силу дісталися 30-очкової позначки. Головним чином, завдячуючи маленькому Вокеру, ведмеді на півкроку трималися попереду. По перерві про себе нагадали Грін і Стіксом, але і будівельники на потужностях Анісімова і Алієваса постійно наступали на п'ятий господарям. Кияни навіть вирвалися вперед наприкінці поєдинку, коли Агафонов влучив здалеку і вже помахав говерлянам рукою на прощання. І у такій майже безнадійній ситуації капітанський характер якнайкраще продемонстрував Данте Свонсон, котрий за мить до завершення основного часу встановив остаточний рахунок 61-60 на користь Говерли. Тоді як Забірченко шанс врятувати столичних від фіаско змарнував, припустившись пробіжки. Перемога Говерли була важкою, зважаючи на той факт, що івано-франківці здійснили на 18 підбирань менше. Перекрити цей великий мінус вдалося за рахунок меншої кількості втрат і кращої реалізації китків з гри. Гіркоту єврокубкових розчарувань БК «Азовмаш» підсолодив черговою перемогою в чемпіонаті Суперліги, у рідних стінах подужавши БК «Київ». Юінк із Мінардом вже у Зачині протистояння окреслили зазіхання маріупольців на тріумф. Лише дальній аргумент Остіна під завісу першої десятихвилинки дозволив киянам дещо наблизитись до господарів. Утім, надовго вовків не вистачило. Приазовські леви після триочкової бандеролі від Зайцева отримали перевагу плюс 8. І хоча підопічні Віталія Чернія з усиллями Подоляна здійснили відчайдушну спробу врятуватися, відбити головну хвилю атак опонентів їм не вдалося. До вже згаданих героїв Донбаського краю приєдналися Іванов і Сліпенчук. Після їхніх влучань різниця досягла розгромного розмаху, у підсумку втілившись у переконливий тріумф «Азовмаша» 96-78. Феноменальна влучність периметру Подоляна, який 6 разів поцілив за дуги, не врятувала Київ від четвертої поспіль гостьової поразки. «Азовмаш» на верхівку чемпіонату на власних плечах підняли Мінард і Юінг, кожен з яких перевалив за 20-очкову позначку. Ставка на дальні китки черкаських «Мавп» не спрацювала в домашній дуелі із Донецьком. Нічим не поступаючись рівним призерам минулого сезону під щитами, господарі надто часто в невиправданих ситуаціях дозволяли собі виконувати спроби з периметру. «Тигри» ж спокійно забирали відскоки і у контрнаступі нарощували відрив. Коли ж справа стосувалася позиційного нападу, то господарям залишалося лише примиритися із незаперечними аргументами Каррі і Кравцова. Востаннє надія на порятунок зажевріла для черкащан у середині третьої чверті, коли вони створили ривок 7-0. Однак гості швидко перебудувалися, повернулися на переможну стежку і не сходили з неї аж до останньої миті, на якій Карів встановив тріумфальний для Донецька підсумок 80-60. Одразу п'ятеро донечан здобули по 10 і більше балів, тоді як серед черкащан таких було троє. До того ж мавпи встановили антирекорд сезону за реалізацією триочкових, із 21 спроби доправивши у ціль лише дві. Сьогодні ми грали настільки добре, наскільки це було потрібно для перемоги. Ми можемо грати краще. Зараз у нас чудовий командний дух. Усі роблять внесок у командну гру. Сьогодні ми програли команді, яка на сьогоднішній день просто сильніше нас. Це видно і в задній лінії, і в лінії більших особливо. Вони дуже мощні, мобільні, команда з рівним составом, де задіюються всі ігроки. Ми грали практично на пределі своїх можливостей, нічим просто було додати. А теперь ответ на вопросы с прошлой программы. Команда Николаева во всесоюзных и украинских соревнованиях выступала под 5 различными названиями. Это «Спартак Николаев», «НКИ Николаев», «Корабел Николаев», «Спортивный клуб Николаев» и «Муниципальный баскетбольный клуб Николаев», под которым она выступает до сегодняшнего дня.
Першим на адресу Суперліги правильну відповідь надіслав наш глядач з Миколаєва В'ячеслав. Він і отримує від журналу Суперліги два квитки на матч улюбленої команди. БК «Одеса» взяв реванш у «Хіміка» за поразку першого кола. Чорноморське дербі цього разу спричинило шалений ажіотаж. Команди рухались пліч-опліч, коли на влучання Террі і Макгі власною вибуховістю під щитом візитерів розродився Кінг. Одначе ближче до екватору поєдинку білосині почали схиляти перевагу на власний бік. І якою б красномовною не була роз'яснювальна робота Дарко Руссо, налаштувати підопічних належним чином йому не вдалося. Швидкострільні Лав із Кривичем до великої перерви відкинули суперників за спину на 8 балів. Хімікам відпочинок пішов на користь, і повернувшись на паркет, їм вистачило 6 хвилин, щоб відвоювати паритет. Але ненадовго. Далекобійна зброя Кривича, яка цього вечора спрацювала 5 разів, повернула ініціативу катранам. До того ж розбігався Дін, котрий однаково вдало дбав про власну статистику і потреби партнерів, роздавши 10 результативних пасів. Тож, зазвичай, над емоційному наставнику южненців нічого не залишалося, як із філософським виразом обличчя примиритися із фіаско своєї команди. 87-93. Ростислав Кривич довів на практиці, що і серед великої кількості легіонерів українець може бути лідером команди. Більшу частину своїх очок захисник Одеси здобув китками здалеку. Баскетболісти Дніпра мужньо виплуталися із крутого становища в домашньому матчі із МБК «Миколаїв». Несолодке життя на початку зустрічі господарям забезпечили агресивні проходи Колмана і Зозулі, які вже в дебютній чверті змусили смугастих потерпати через 10-очкове відставання. Але фантастичний дальній постріл Томаса наприкінці першої половини запалив для підопічних Дениса Журавльова довгоочікуваний промінь надії. Той таки Томас на пару із Буртом підірвали впевненість оборони гостей у третьому ігровому відтинку. Підхопив естафетну паличку із рук співвітчизників Лоу, який разом із партнерами відпрацьовував ще й затравмованого Хауса. А Козлов остаточно розбомбив миколаївський флот мінометними залпами з-за дуги. У підсумку 81-72 за дніпропетровцями. По 20 балів дніпрянам забезпечили Томас і Лоу. Важкий форвард переможців ще й здійснив 12 підбирань. У свою чергу іменинник Данило Козлов у день свого 29-річчя реалізував 4 із 6 триочкових. Галичина встановила антирекорд сезону за кількістю безперервних поразок. Поступитися в 9-й поспіль підопічних Валентина Вороніна змусив чинний чемпіон «Будівельник». Чіплятися за позитивний результат львів'янам вдавалося лише у першій половині, поки виблискували Харріс і Ходов. Однак 6 очок поспіль Малиша наприкінці другої 10-хвилинки дозволили киянам вирушити на велику перерву у привілейованому становищі. Не скидати обертів до фінальної сирени гостям допоміг Морлі, який лише нещодавно залікував травму мізинця. Продуктивна гра американця під обома щитами надала візитерам нестримності, що й оформилось у розгромну перемогу 85-65. Понад півсотні очок киянам принесли Морлі, Малиш і Анісімов. А головним чинником великої різниці в рахунку стала влучність киян із середньої дистанції. 62% їхніх китків дісталися цілі, на противагу лише 37% відповідних галицьких спроб. Це була дуже важлива перемога для нас. Тепер ми повернулися на переможний шлях. Ми всі дуже втомлені через важкий графік виступів у єдиній лізі ВТБ та в Суперлізі. 2-3 гри щотижня з великою кількістю переїздів. Для нас важливо перемогти, повернутися додому і готуватися до наступної гри. Боролись, старались. Першу половину особливо, в принципі, хорошо грали. Я думаю, навіть на рівних, хоч і проігрували там після половини, там кілька очков. Во второй половине как-то сбилися больше на индивидуальную игру, забыли все наши комбинации, много неподготовленных атак было. Ну, еще проблема, что нет у нас игрока большого, не хватает ротации. Мне приходится на четвертой позиции играть как большого. Ну, сами видите, так тяжело игру выиграть. «23 втрати Дніпро Азота і 11 перехоплень Кривбасбаскета. Ці дві складові стали вирішальними у другій поспіль домашній перемозі колективу Айнара Сабагацькіса. Хвилювалися за результат місцеві уболівальники лише стартові 5 хвилин, за які їхні улюбленці спромоглися здобути лише 2 бали. Однак після таймауту криву успіху біло-червоних стрімко рушити вгору змусив Девіс.
За підтримки Д'япи і Корабльова передня лінія криворізців ініціювала ривок 20-7. І вже наставнику дніпродзержинців довелося брати хвилинну перерву. Щоправда, його команді пауза не допомогла. У другій половині гри візитери відчайдушно намагалися скоротити відставання і кілька разів організовували міні-спурти. Але Калвел із Флоренсом майстерно диригували діями партнерів і зрештою берегли нерви рідних фанатів. 88-73 – перемога Кривбас-баскета. Девіс, Калвел і Флоренс – три основні виконавці, які посприяли тріумфові мешканців Кривого Рогу. Зусилля ж американського десанту «Дніпроазота» виявилися марними. Ферро за НТУ зміцнив власне становище на 8-й щаблині турнірної таблиці чемпіонату Суперліги, відпустивши додому ні з чим черкаські мавпи. Дебютанти елітного дивізіону послугувалися гостинністю феросплавників лише у першій десятихвилинці, поки перед Нерушем і Соломоном прочинялися усі двері. Однак ближче до серединної частини матчу господарі пензлем Девіса намалювали злам у грі, відштовхнувши суперників на 12-очкову дистанцію. Коли ж за фарби взялися Гуїн і Калпепер, картина переваги підопічних Кирила Большакова набула ще більш яскравих барв. Останні штрихи у полотно запорізької перемоги вніс Шапел, котрий навіть із підбитою бровою потішив рідних уболівальників фігурами вищого пілотажу. Як наслідок, 92-75 – тріумфальне крокування Ферро триває. В особистих дуелях Калпепер із Соломоном вибили рівно по 25 балів, а високі команд Гуїн і Плейстед записали до свого активу по дабл-даблу. Говерла у напруженій боротьбі здолала будівельник. У принциповому двобої Азовмаш був сильнішим за Київ. У південному дербі Одеси та Хіміка перемогли господарі. Донецьк вдало погостював у Черкасах, а будівельник – у Львові. Дніпро здолав Миколаїв. Кривбас-баскет на своєму паркеті здобув перемогу над Дніпроазотом. Ферро розібрався з черкаськими мавпами. На чолі Суперліги – тривладдя – Азовмаша, Донецька і будівельника. Завдяки додатковим показникам лідирують азовці. У першій вісімці – Дніпро, Говерла, Одеса, Хімік та Ферро за НТУ. На місцях з 9 по 12 – Київ, черкаські мавпи, Миколаїв і Кривбас-баскет. Замикають турнірну таблицю Дніпроазот і політехніка Галичина. Далі в журналі Суперліги. Чергові пригоди українських команд в євротурнірах. Кому вдалося розкусити міцний горішок? Запальні танці у баскетбольному житті України. Майстер-клас від снайпера миколаївців Андрія Корочкіна. А також MVP і каскад із 10 найкращих епізодів тижня. Журнал Суперліги продовжує облік вольових перемог сезону. Цього разу своїх вболівальників потішив Дніпро. По ходу зустрічі з МБК Миколаїв дніпропетровці двічі поступалися 10 очками. Востаннє цю комфортну перевагу гості втримували на 19-й хвилині гри. Проте після перерви потужний ривок команди Дениса Журавльова поставив все з голови на ноги. І дніпропетровці відсвяткували другу вольову перемогу сезону. У рейтингу непоступливих вони вище за Ферро за НТУ через те, що в цьому сезоні запорізьці самі двічі поступалися, ведучи 10 і більше очок. У дніпропетровців лише одна така поразка. У нижній частині таблиці суттєвих змін не відбулося. У черговому турі єдиної ліги ВТБ будівельник зустрічався за Станою. На паркеті столичного палацу спорту кияни провалили першу половину. Через білю попереку поза грою опинився Лукашов, а Морлі не зміг продемонструвати свій максимум через недолікований мізинець лівої руки. До визнаних лідерів казахів долучився зазвичай непомітний Пономарьов, котрий відіграв роль своєрідного «Х-фактора» для команди Матео Бонічіолі. У таких умовах чемпіони Суперліги відпустили суперників на 16 пунктів уперед. Час виправлення помилок для киян настав у третій чверті. Завдяки потужному захисту і швидким переходам у напад вони здійснили ривок 20-7. Особливо активну участь у ньому взяв Анісімов. Відстань скоротилася до 3 балів. Однак Пономарьов із Джонсоном двома триочковими повернули Астані упевненість. Оборона візитерів знову перетворилася на залізобетонну стіну, об яку розбилися усі намагання біло-зелених відігратися. Фіаско 71-82 відкинуло будівельників у нижню частину турнірної таблиці. Морлі здобув 16 очок, але пропустився 8 втрат. В Астані яскраво виокремилися Джонсон, Цвєткович і Маршал. Після поразки від Астани будівельник в групі А єдиної ліги ВТБ має 7 зіграних матчів і 2 перемоги. З такими показниками він посідає 8-му сходинку.
Значно краще справив «Азовмаша». В групі «Б» маріупольці наразі отримують четверту сходинку, яка гарантує потрапляння до наступного етапу змагань. БК «Хімік» гучно гримнув дверима в останньому для себе єврокубковому матчі цього сезону. У шостому поєдинку Євро-челенджа южненці вже на старті вчинили погром угорському «Атомерому». Ривок підопічних Дарко Руссо 23-2 повністю деморалізував візитерів. Тому наставнику українського клубу нічого не залишалося, як посадити на лаву своїх лідерів і прочинити двері на паркет перед резервістами. Утім, із появою на майданчику переважно українських виконавців ситуація не змінилася. Різниця на 20 очок супроводжувала команди надалі, а хіміки заходилися тішити власних уболівальників алей-упами, блокшотами, передачами за спиною. Тож остання десятихвилинка перетворилася на звичайну формальність. Фінальна сирена зафіксувала розгромну перемогу «Хіміка» 83-58, яка стала для мешканців Чорноморського узбережжя третьою в Євро-челенджі, однак, на жаль, не гарантувала потрапляння до топ-16. Українці Попові Пустовий потрапили до трійці головних авторів яскравого тріумфу. А в цілому южненці реалізували майже 70% середніх спроб і зібрали на 15 відскоків більше за угорців. Говерла залишилося без жодної звитяги після шістьох турів групового турніру Євро-челенджу. В заключному матчі групи С івано-франківці у рідних стінах намагалися взяти реванш у чеського Пардубіце за гостьову поразку. І впродовж трьох чвертей жовто-зелені притримувалися переможного курсу. А наприкінці передостанньої десятихвилинки Вокер із Гріном забезпечили говерлянам плюс 10. Однак, як вже не раз траплялося в цьогорічній єврокампанії, підопічні Євгена Мурзіна не впоралися із тиском завершальних хвилин. Арнольд у зв'язці із Бохачиком знівелювали відставання у рахунку. А коли залишалося 3 секунди до фінальної сирени, Колмен сфолив на Муірхеді, котрий цього вечора усі свої очки здобував з лінії штрафних і жодного разу не схибив. Останні два постріли він також реалізував і забезпечив своїй команді не лише перемогу 77-76, а й вихід до наступного раунду турніру. Говерла ж отримала неоціненний досвід. Франківці повністю програли щит, здійснивши на 16 відбирань менше, тому не змогли винести зиску із результативних дій своїх американських легіонерів. Для українських клубів цьогорічний розіграш Євро-челенджу закінчився. Говерла так і не змогла розжитися дебютною перемогою і закінчила груповий етап на останньому місці свого квартету «С». Хімік закінчив сезон на мажорній ноті, розгромивши вдома «Атомерому». Однак вийти до наступної стадії це не допомогло. В своїй групі «Д» южненці посіли третє місце. Завдяки перемозі над «Хапоелем» із Тель-Авіва, БК «Донецьк» достроково забезпечив собі місце у топ-16 Єврокубка. Після 5 турів донеччани посідають друге місце в своєму квартеті. «Азовмаш» поступився «Лиману», однак жодного стратегічного значення ця гра не мала, адже маріупольці втратили шанси на вихід до наступного раунду ще в минулому турі. Здравствуйте, я игрок баскетбольного клуба МБК «Николаев» Андрей Корочкин. Сейчас я покажу вам мастер-класс. Это будет движение кроссовер и бросок Навара. Кроссовер – это как бы перевод, можно сказать, с одной стороны, с одной руки на другую. Это попытка расшатать соперника и уйти от него. Значит, после того, как мы расшатали соперника и идем на кольцо, часто бывает, что центровой будет страховать. Можно, конечно, дать пас. Иногда хочется забить, поэтому надо использовать что-то неординарное, чтобы не попасть в блокшот. Поэтому мы делаем такой не совсем легкий бросок. Это был мастер-класс от Андрея Корочкина. Тренируйтесь, у вас все получится. Титул MVP цього тижня від журналу «Суперліги» отримує Деніел Юінг.
Американський легіонер Азовмашу повів за собою команду у грі проти БК Київ. Юінг був продуктивний не тільки в здобуванні очок, котрих в його активі 21, але й бездоганно асистував та працював на щитах, віддавши 8 пасів і зібравши 5 відскоків. Крім цього, Деніел відзначився двома перехопленнями і поставив один блокшот. Цього дня Юінг був усюди. Він заробив цілих 34 бали у рейтингу ефективності і відсвяткував разом з Азовмашем перемогу над Києвом. Скільки існує черлідинг, стільки ж ведуться запеклі суперечки щодо його основного призначення. Підтримка гравців на майданчику чи підняття настрою вболівальникам у перервах баскетбольних матчів? Мабуть, варто погодитись, що важливе і те, і інше. Задача любої танцевальної команди – не просто показати танець, а создати шоу, дотронутися до серця кожного зрителя, виразити ідею хореографічну, що тим самим дати імпульс болівчикам активніше боліти за свою команду. А щоб це у дівчат виходило якнайкраще, Асоціація баскетбольних клубів України «Суперліга» ініціювала дводенний семінар для керівників та хореографів танцювальних колективів, що виступають на баскетбольних майданчиках ліги. На ролі викладачів були запрошені справжні майстри своєї справи. У перший же день на дівчат очікувала лекція щодо особливостей танцю на баскетбольному майданчику. Провела її фахівець, що добре відома в світі черлідингу – Ніолі Павілонене. Я як... Имела группу, успешно которая показалась и про которую еще и теперь вспоминают. Ну, так подумала, что, может быть, могу багаж поделить и другим, как можно делать, как еще подумать. Большой зал, кто что дает для движения. Подробностями по композиции, которые всегда бывают в секрете у хореографа. Далі на дівчат очікувала їхня улюблена справа – танці. Практичним навичкам у стилі джаз-фанк охоче навчала хореограф Дар'я Стілецька. Сьогоднішній майстер-клас, я так розумію, що він перший або другий. Ми почали з аналізу, і от перший майстер-клас – це якраз таки відповідь на питання, що треба робити, щоб ми як можна скорей, швидше обрели силу в ногах на баскетбольной площадке. Не только от спортсменов, но и от групп поддержки. В лице очень красивых, ярких девушек. Не шкодувала Дар'я и критичных зауважень в бік танцівниць. Они должны бороться. Они не чувствуют борьбы. Они чувствуют себя красивыми, привлекательными девушками в большом спорте, в окружении мужчин. Они обязаны чувствовать себя спортсменками. Красивыми, но спортсменками. Практика – це, звісно ж, добре. Але як не крути, без теорії ніяк. Чергову лекцію на тему дизайн костюмів провела дизайнер-стиліст Вільнюської колегії дизайну Індре Павілоніте. Вони тут як така начинка вкусна в конфеті. Ці танці і цей костюм, він тут допомагає. Він може бути ярким і якимось дуже оригінальним, що залишилось в пам'яті. І він має бути удобним. Трішки відпочили і знову в бій. Наступний день видався не менш насиченим. На танцівниць очікували три практичні заняття. Першою роль викладача узяла на себе майстер класичного танцю Марина Щербінкіна, котра познайомила своїх підопічних зі світом модерну. Чисто модерн не буде смотреться, воно буде смотреться як танцювальне шоу, йому тут не місце, і люди просто не сприймуть адекватно. А якісь елементи можна, тобто, зробити синтез і черлідінга, і модерна, і ще в нескольких стилях танців, я думаю, що вийдуть шикарні номери. Надалі за роботу знову взялася Ніолі Павілонене, котра за великим рахунком екзаменувала дівчат, запропонувавши їм власноруч створити композиції з елементами вивченої за два дні нової хореографії та вже звичного для них танцю. Практика – це було взагалі нове діло дівчатам. Вони такі рухи ніколи не робили. Танцы такие никогда не танцевали, вот преподаватели были. Так они, конечно, сразу не могли делать такие движения, но они поняли, что есть другие направления,
которые надо брать, надо дополнять свои танцы, чтобы они были неожиданные, по-новому интересные. Тішить той факт, що задоволеними від спілкування та обміну досвідом залишились усі дієві особи цих семінарів. Этот семинар – это вообще прорыв, потому что это очень важно. И я очень благодарна руководству Суперлиги, и это отличнейшая идея. Я думаю, что каждый из нас взял отсюда что-то новое. Кто-то о том, что думал, догадывался, сейчас подтвердил свои догадки, свои знания. Конечно, такое необходимо, потому что, во-первых, мы все наконец-то познакомились. Мне очень понравились девочки, которые давали. Они, ну, не такие даже, как наши тренера. Вот, много новых знакомств. Ну, и много хороших эмоций. То семинары такие, конечно же, нужны, и вот больше практики. Вот сегодня у нас вот второй день, у нас целый день практики. Я считаю, что практика больше нужна. Какие-то кусочки мы будем использовать в своих новых танцах, будем вставлять, чтобы разнообразие было. Так что скоро мы это все увидим. Okay, girls. Скоро? Ні, побачимо ми це вже зараз. Найкращу десятку цього тижня відкривають одесити. Джастін Лав виконує перехоплення, а Шон Кінг зриває оплески фанів китком згори. На дев'ятому місці дніпропетровці. Стівен Бурт робить своєчасну передачу, а Чарльз Томас безкомпромісно завершує атаку. На восьмій позиції Івано-Франківці. Зокрема, Кевін Тікс, котрий ефектно втікає від захисника і красиво здобуває очки. Сьома сходинка у Рей Шона Террі. Він прочитав ситуацію, підстрахував партнера і нагородив суперника блокшотом. На шостому місці швидкі дії будівельника. Денис Лукашов відпасовує на Зака Морлі і той б'є згори через захисника. П'ята позиція в донецьких тигрів. Рамел Карі технічно обігрує кількох суперників і знаходить В'ячеслава Кравцова, котрий виконує фірмовий дан. На четвертому місці азовмачівці. Хасан Різвіч промахується, але це лише допомагає Рікі Мінарду оформити красиве додавання. Третє місце в реактивних запорізців. Георгій Кондрусевич запустив партнерів у відрив, в якому Майкл Девіс і Річард Гуїн виконали ефектний алей-оп. На другому місці взаємодія южнинців у швидкому нападі. Даррел Мітчелл видав суперпас на Предрага Мілетіча і захисник залишився ні з чим. А найкращий момент цього тижня створив Данте Свонсон. За мить до завершення основного часу гри він зробив убивчий кидок і приніс мінімальну перемогу Говерлі. Як завжди, на сам кінець традиційне запитання від журналу «Суперліги». В якому році черлідинг уперше був представлений на баскетболі під час Олімпійських ігор? Свої відповіді надсилайте на електронну адресу, яку бачите на екрані. Перший, хто дасть правильну, отримає два квитки на матч улюбленої команди. На цьому все. До зустрічі за тиждень.